90 кремезних парубків вишикувались біля музею історії Запорізького козацтва. Це майбутні солдати спеціального військового підрозділу «Сармат». Вони складатимуть присягу на вірність українському народу. Розпочинається урочистий мітинг рівнянням на прапор. Підтримати майбутніх воїнів приїхали їх рідні, учасники АТО та військові командири. Побажали, аби півтора роки служби не пройшли марно. Бійці служитимуть у різних містах України, патрулюватимуть територію, супроводжуватимуть арештованих та служитимуть у дисциплінарних батальйонах. На відміну оцінюю хлопців, нададім їм фахову підготовку, початкову підготовку. Це 2,5 місяця курс вони пройдуть і вже воїнами поїдуть виконувати свої обов'язки в органи управління військової служби правопорядку. Я вірю, що ті ребята, які сьогодні присягнули на вірність українському народу, будуть служити з достоинством і честю, що вони після прохождення воїнської служби вернуться додому живими і здоровими, окрепшими, з определенним життєвим досвідом і будуть сознательними гражданами нашого государства. Аби підняти бойовий дух новобранців, солдати попереднього призову підготували показовий виступ, демонстрували бойові прийоми та особливості надання першої медичної допомоги. Після складання присяги солдати поділились враженнями від служби. Розповідають, близько місяця проходили підготовку на Запоріжжі. Емоції переповнюють. Просто навіть немає слів. Потрібно віддавати долг своїй державі. Півтора місяці була фізична підготовка стройова, підготовка до присяги на вірність українському народу. Вивчив статті, про які я раніше не знав, які потрібні для військової служби. Після урочистої присяги хлопцям надали звільнення. Далі їх очікує ще півтора місяці навчання та розподіл по військовим частинам служби правопорядку різних областей України.